В Україні в кількох регіонах триває спалах кору. На Одещині, за даними ОДА, від початку року на кір занедужили вже 265 людей. 160 із них – діти, 3 людини померли. За тиждень хворих побільшало на понад 20%. Найбільшу кількість випадків недуги в регіоні фіксують в Одесі – 122 людини. Багатьом тамтешнім школам рекомендують продовжити канікули ще на тиждень. Было принято решение, что сегодня школы открыты. Однако мы попросили всех родителей, у которых есть возможность оставить ребенка дома, до принятия окончательного решения в школу не выходить. И сегодняшний день не будет считаться для ребят прогулом. Непроста ситуація залишається і в Києві. Станом на ранок понеділка зафіксовано 121 випадок захворювання на кір. 86 із них у дітей. Утім, про епідемію не йдеться, заспокоює столична влада. Мовляв, тяжких хворих немає. За даними КМДА, у місті провакциновано майже 27,5 тисяч дітей.